Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. В доменному цеху заводу «Запоріжсталь» випускали чергову плавку. Метал, метал вимагає від доменників країна. Але що це? Що порушило виробничий ритм? Прорив газу на верхівці домнів. Негайно на місце аварії відправляється газорятівна команда. Спиняти піч не можна. І от ці люди, для яких героїка стала звичайною справою, на височині 50 метрів. Атмосфера сповнена шкідливих газів, а працювати треба швидко. Ну що ж, там же професія в цих скромних людей. Аварію ліквідовано за кілька хвилин. Спасибі, друзі. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в 20-му сторіччі.